Найбільший в світі літак-амфібія вперше піднявся в небо у Китаї. Він вилетів з аеропорту в місті Джухай. Тестовий політ минув успішно. За офіційними даними, гідролітак призначено для цивільної авіації. Він гаситиме пожежі і виконуватиме пошуково-рятувальні роботи. Апарат завдовжки 40 метрів, обладнано 4 турбогвинтовими двигунами. Вантажність 50 тонн, а розвиває швидкість він до 500 км за годину і може безперервно перебувати у повітрі аж 12 годин.